Добре, я Надія Матвієва, телеведуча, і кожного разу зустрічаюся зі своїми глядачами, я кажу, все буде добре. Ви, напевно, знаєте, принаймні частка з вас. І це вже є моїм життєвим принципом. Але я, як і ви, напевно, знаю, суспільство, громади має працювати для того, щоб все було добре. Це має робити і кожна людина зі своїм життям і життям своїх близьких. Тому я з радістю взяла участь у цьому заході, і я сьогодні модератор. Я прошу вас підтримати мене, підтримати усіх людей, які вже 5 років впроваджують систему пробації в Україні. Бо ці люди щодня створюють прекрасні умови для майбутнього. Я впевнена, що це дійсно важливо, і тому я вітаю вас з відкриттям першого всеукраїнського відкритого форуму «Пробація – безпечніше суспільство». Сьогодні експерти з різних країн, волонтери, громадські діячі, лідери думок будуть ділитися своїм досвідом, враженнями, поглядом на перспективи для того, щоб ми зрозуміли, що має зробити суспільство, громада, законодавчі органи для того, щоб у нашому суспільстві в Україні люди мали право реабілітуватися у суспільстві, а не обов'язково за ґратами. І щоб від цього не постраждала жодна людина. Я вірю в те, що така система може спрацювати. І з нетерпінням чекаю, як поділяться своїм досвідом і знаннями люди, які сьогодні виходитимуть сюди. Отже, розпочинаємо. Я запрошую з моєю командою продовжую це робити. Я запрошую сюди директора державної установи «Центр пробації» Олега Янчука. Вітайте його, будь ласка. Дякую, Надія. Дякую, шановні, що ви знайшли можливість приєднатися до цього заходу. Чесно кажучи, для нашого немаленького, великого, дійсно, 3,5 тисячі колектива пробації, цей захід, він трошки схоже на сон, ми собі не віримо, що таке відбувається, що ми вже можемо вийти за межі наших кабінетів, за межі нашої сторінки в Facebook, за межі наших робочих питань, і не можемо, а мусимо говорити з громадою, мусимо говорити про те, що ми хочемо бути відкритими, ми хочемо бути корисними, і наша мета є безпечна громада. Ви бачите наш слоган «Можливості для змін». Це не означає, що ми маємо змінювати лише людей, які вчинили злочини. Ми маємо змінюватися самі, і ми маємо змінювати формат нашого спілкування. Ми вже дійшли до такого рубежу нашого розвитку, що нам є що показати, але ми відчуваємо, що нас трошки не розуміють поза межами службових кабінетів поза межами стін. Тому ми дуже просимо вас, шановна громада, ми дуже просимо суспільства допомогти нам пояснити всім про ту добру справу, яку ми хочемо зробити, яку ми робимо не за те, щоб отримувати якісь нагороди. Хоча дуже приємно було вчора, коли від міністра юстиції наші працівники, які присутні в цьому залі, отримали подяки. Це дуже велика мотивація для того, щоб бути ще кращими. Я вітаю наших працівників. Ми хочемо змінюватися. Ми хочемо, щоб нас чули, ми хочемо, щоб нас розуміли. І ми хочемо створити таке суспільство, в якому кожен з нас буде відчувати себе в безпеці, а люди, які якимось чином стали на хибний шлях, зможуть потрапити в таке середовище, яке дасть їм можливість свідомо бути готовими для того, щоб не вчиняти повторних злочинів. Ми зробимо для цього все, що від нас залежить. Я вас дуже прошу, підтримуйте нас, поважайте роботу, важку роботу наших працівників. Ми вас всіх любимо і сподіваємося на вашу підтримку. Дякую. Сили – це шлях до перемоги у пробації. Тому я з задоволенням запрошую на цю сцену Довидаса Віткаускаса, керівника проєкту ЄС «Право Джастіс». Вітайте! Дуже дякую. Уже 5 років пройшло, як ми почали з Олегом його
команды вместе с нашими конверсскими партнерами работу по созданию конверсии бывшей инспекции, о которой говорил заместитель министра в службу пробации. Подключились к нам наши голландские партнеры, и мы поэтому очень довольны, что наша небольшая семья международных партнеров расширяется. Что сделано за эти 5 лет? Я думаю, действительно сделано немало. Во-первых, в том, что поменялся подход. Поменялся подход к тому, к самим целям, зачем существует эта институция, пробация. И от мониторинга, от наблюдения человека мы переходим к попытке поменять поведение человека. И это, конечно, существенно более комплексная задача. Задача, которая требует общих усилий. Во-первых, регуляторов, Минюста, законодателя, судебной власти, правоохранительных органов и, конечно, местных властей. Мы очень довольны сегодня, что довольно символично место происшествия этого нашего мероприятия, Киевский городской совет, местная власть, которая является окончательной точкой в цикле пробации, где людям помогают искать работу, где людям помогают действительно стараться встать на ноги, опять стать членами общества, и действительно где мы стараемся менять людей. Мне очень приятно тоже, что в разговоре о пробации мы не забываем гражданского сообщества, мы не забываем религиозных организаций, потому что они являются той ключевой, тем ключевым звеном, который помогает менять поведение, который дает людям, которые спотыкнулись в жизни, морально-этическую основу, которая помогает им давать определенные принципы, целенаправленность начать искать опять в жизни. И поэтому, я думаю, без них, без полноценного части и гражданского сообщества, и религиозных организаций пробация не смогла бы действительно успешно быть внедрена. Поэтому я думаю, вот с точки зрения концептуальной, за 5 лет пройден действительно огромный путь. Во-первых, что мы говорим о цепи разных партнеров, государственных, частного сектора, гражданского сообщества, которые работают вместе с целью того, чтобы действительно постараться поменять поведение людей. И, конечно, окончательная задача, как мы говорили во время уже пресс-конференции, до начала этого мероприятия, это более безопасное общество в Украине, это более ответственное общество в Украине, это общество, которое, с другой стороны, показывает эмпатию и принимает назад людей, которые, может быть, в своей жизни делали ошибки. В конце концов, мы тоже и экономим деньги через пробацию и не будем как бы стесняться того элемента. Тюрьма – это очень дорогое удовольствие для налогоплательщика. Пробация – это не только более безопасный, но более дешевый способ гарантировать безопасное общество. Поэтому, я думаю, концептуально у нас разногласий по поводу этих принципов нет. Мы работаем вместе, мы очень довольны со стороны Европейского Союза и нашего проекта, что и наши норвежские и голландские партнеры особенно обращают внимание помогают нам вместе с украинскими властями продвигать пробацию, но немало уже сделано, немало еще остается, и поэтому мы довольны продолжать работу с вами. Особенно я хотел поговорить вам, Олег, потому что я думаю, без вас, без вашего лидерства, без вашего действительно, без вашей веры в эту идею нам трудно было бы говорить не только о сегодняшнем мероприятии, но вообще о успехе пробации в Украине. Так что спасибо, и будем продолжать работать вместе. Йоганнес Демол, прошу вас, пане. Добрый день. Я дуже радий бачити всіх на цьому форуму. Для мене це привілей та честь сказати кілька слів, але, чесно кажучи, я розмовляю українською, в мене є уроки, двіжді за тиждень. Чудово у вас виходить. Розумію більше, ніж можу сказати. Прото, з вашого дозволу, я продовжу англійську. Будь ласка. Okay, a lot has been said. I'm not going to repeat it, so I have 2 pages here and I'm not going to use it. I would like to thank, actually, you all for the cooperation between the Netherlands and Ukraine.
lot is going on, and especially in the field of judicial reforms, we have been cooperating between our countries for a long time. This project has started, as far as I understand, in 2017, and as far as I also understand from my colleagues of the Center for International Legal Cooperation and its partner in the Netherlands, the Helsinki Committee, it has been very successful. So I'd like to thank my colleagues there of SILC for all the good work that they've done. Well, an applause is actually appreciated. Отже, Італія всі, в мене тут дві сторінки моєї промови, але я не буду її зараз зачитувати, бо вона, власне, багато чого повторює, в чому повторює те, що вже було сказано, багато було зазначено вже про кооперацію, про співпрацю між Україною та іншими міжнародними партнерами, зокрема такими як Нідерланди. І наразі багато ініціатив відбуваються у сфері реформування системи юстиції. Зокрема, наскільки я розумію, проєкт «Пробація», про який йдеться, розпочався у 2017 році, і наразі він є дуже успішним. So, the Netherlands has actually a quite slim, small administration. And this MATRA project, actually the logo is over there, is an example of how this is being translated into practice. So what you see basically is that Dutch prosecutors, judges, probation officers regularly meet with their peers from Ukraine. Ми в Нідерландах застосовуємо дуже такі максимально такі стислі ефективні практики, і ми бачимо, як в Україні вони знаходять своє відображення. Власне, наша робота побудована на наступному принципі. Ми забезпечуємо співпрацю між прокурорами нашими та нашими суддями і їхніми українськими колегами. So it is very much about peer-to-peer contacts that have been organized, ranging from skills trainings to all sorts of working meetings and to full-fledged seminars like we see now. Тобто тут йдеться про передавання знань від одного колеги до іншого шляхом організації різних тренінгів та інших подій, зокрема, як от форум, на якому ми всі зараз є присутні. And a special word of appreciation should go to Latvia, to our colleagues in Latvia, because they have a very good and shining example of a country that had transformed from a rather punitive criminal justice system to one with attention for rehabilitation and resocialization in a relatively short period of time. And it is very good that we have this experience on board. Особливо хотілося б відмітити наших колег з Латвії, бо саме їхня країна є чудовим прикладом, як за досить короткий термін можна перейти від покарання, від виключно покарання до реабілітації та виправлення правопорушників. І це дуже чудово, що ми маємо колег з таким досвідом в нашій команді. The same goes for the appreciation for our Norwegian colleagues and the European partners. I think they do an excellent job. Звісно, також ми маємо згадати і з подякою наших норвезьких колег та інших партнерів з інших європейських країн, бо вони роблять надзвичайно важливу роботу. Perhaps a last word, that's about the photo exhibition at the entrance. І нарешті, дозвольте мені згадати наостанок фотовиставку, яку ви могли бачити, коли входили сюди. And it is actually very touching to see what the impact of probation can be on the human life. And I'm looking forward to see the animation film shortly about Zeka and the panel discussions that follow this afternoon. But at the end of the day, we all do this for people. Неймовірно зворушливо бачити, як пробація змінює життя реальних людей. Ви ще побачите мультиплікаційну історію Жеки і на власні очі цьому зможете переконатися. Але врешті-решт, головне, що пробація працює для людей. I like the Ukrainian expression. Інші слів, більші справ. And I hope